Це п'ятий канал ВІВ, я Вікторія Сотник. Ми продовжимо ефір «Місто на порозі місцевих виборів». Що відбувається у Львові, про це будемо сьогодні говорити із нашим гостем. Сьогодні це Микола Савельєв, головний редактор газети «Ратуша». Вітаю вас, Микола. Добре. Ну, ви особисто відчули, що ми входимо плавно у передвиборчий процес, так? Коли вийшла газета, всі газети у Львові вийшли із вкладкою реклами чинного мера міста, от ваші враження хотілося б почути, тому що ви одне з тих видань, яке критикує владу. І тут якби людина очікує читати, що буде критика, а тут реклама чинного мера міста. Як відреагували? Був сюрприз для вас? Та то не те, що сюрприз, це був шок. Ви розумієте, Садовий Андрій Іванович, невідомо з ким порадився, я думаю, що ні з ким, почав видавати такий львівський вісник, який видається абсолютно незаконно, тому що вже два роки в Україні немає комунальної преси. Садовий за гроші міського бюджету видає львівський вісник, по-моєму, вже шостий номер вийшов, чи який. Всього вже на нього потрачено під 200 тисяч гривень. Це комунальних бюджетних грошей. В нас комунальники ж не мають грошей на зарплату. Де це вже питання 16-те. Для Садового це не має значення. Якщо є гроші там на душову для велосипедистів, то мали би бути гроші і для комунальників, правильно? Але ми зараз ведемо розмову про львівський вісник. І от Садовий видається львівський вісник, який безкоштовно розповсюджується на поштамтах, на якихось відділах соціального забезпечення. І тут комусь в голову прийшла конгеніальна ідея, домовилися з фірмою і почали вкладати цей львівський вісник всі газети, які виходять у Львові. «Високий замок», «Експрес», «Ратушу», «Львівську пошту». І люди, утримуючи газету, одночасно утримують розпіареного Садового у львівському віснику. Як на мене, це називається словом «свинство». Такого ще світ не бачив, принаймні журналістський світ. Ви думаєте, хтось вибачився перед журналістами? Це ж ти можеш що завгодно вкласти в ці газети. Не тільки львівський вісник. Завтра будуть вибори, ти вкладеш свій прекрасний образ, світлий, з гаслом «Голосуй за Садового», бо він класний пацан. І це прийде кожному львів'янину через інші газети, не домовившись з керівництвом цих газет. Ну, так, я не пригадую таких випадків, що такі були у Львові. А от Андрій Іванович зробив таке ноу-хау. По-перше, в мене питання до депутатів. Ви як дозволяєте, щоб за гроші міського бюджету виходила газета, існування якої в природі є законом заборонено? Нема комунальної преси, ви розумієте? Нема в Україні комунальної преси. Окрім Львова, де собі Садовий таке вигадав. Тобто, якщо сума вже перевищує там 196 тисяч гривень, мали б бути, очевидно, якісь тендера, якісь пропозиції, яка фірма буде друкувати, в кого дешевше, і чому, власне, це треба друкувати, якщо комунальна преса заборонена. Ну, але всім на це начхати, Садовий далі піариться, і, як добре сказав Петро Адамик, ми Садовому казали, що це таке виходить, Садовий каже, а ви просто заздрите, розумієте? Це, як би назвав таким формулюванням, вершина падіння. Це офіційна була, так, відповідь? Так. А чи ви звертались, до речі, кудись? В суд, в правоохоронні? А що правоохоронні? До Андрія Івановича Садового з обуренням. Андрій Івановичу обурювалися, і що Андрій Іванович? А газета далі виходить, і що? Що це вперше у Львові таке, що люди обурюються, а воно далі виходить. Ну дивіться, а якщо дійсно тепер в кожен випуск «Ратуші» буде виходити з вісником? Може бути і таке допускаю. Ну раз вже свинячити, то вже свинячити, ну чого ж на цьому зупинятися? Ну а що може, от ви б діяти? Нічого, реально, от згідно закону, я можу, ми звернулись на фірму, там фірма вибачалась, каже, що це самодіяльність продавців в кіосках, що я не дуже вірю, які вкладували львівський вісник. А як це так? Що це за бюджетні кошти, які в час коронавірусу, ви ж кажете, що економиться кожна копійка, що закуповуються маски, там ще щось. Ви видаєте газету, яка піарить там Садового, його сім'ю, розказує про його успіхи. Та в тебе є 24-й канал, та піар себе на 24-му каналі. Та чому за бюджетні кошти серед пенсіонерів, серед львів'ян себе піариш? Зробив ти це там чогось чи не зробив? На якій законній підставі? Яка законна підстава? От в мене є Міністерство юстиції, яке повинно було спитати, як так? Є величезна Україна, скільки областей, в жодній областей не виходить ні одна комунальна газета. Хоп! На тобі маєш. А у Львові Садовий таке придумав. Ну, але це таке певне, знаєте, Це зневага. Це зневага до журналістів, в першу чергу, це зневага до депутатів. Ну, ви говорите зараз про журналістів, а я от говорю про людей, які купили вашу газету, так? Так.
коли роздають вісник на вулиці, ти маєш вибір, брати тобі його чи не брати. А тут в тебе вибору немає. А вони, знаєте, як подають? Ну, читач захоче, викине цей вісник. Ні, читач захоче, він його візьме або не візьме. Правильно. Але тут нам так було подано, що захоче читач, він цей вісник викине. А нащо ви його видруковували, щоб він його викинув? Ну, в мене питання, він незаконно виданий, він незаконно таким чином розповсюджуваний, знаєш, і ти нав'язуєш свою думку в тій сфері, де би ти повинен був, ну, на справу, коли там прийшли в газету і сказали, чи можна ми ваше видання, вкладемо такий вісник, бо тут є там цікаві теми, людям цікаво про тарифи почитати, чи щось там таке. Це одне. А зовсім інше, коли ти просто приходиш на в'язок, от я такий гарний, хай люди читають, бо я тут в цьому місті мер. Ну, по-перше, можете поки що мер, будемо Бога молити. От. А по-друге, ну, це, я вже сказав це слово свинство. Ну, ви вже згадали про 200 тисяч, ми згадали про комунальників, які чекають на зарплати, так, в них там патова ситуація, ми це чуємо від садового постійно. І ми згадали про 200 тисяч гривень, які під час коронавірусу витрачаються на цей вісник. Але є і інші такі цікаві речі, які ми не зовсім вів'яни розуміють, от особливо зараз великого року. Питні фонтанчики. Питні фонтанчики. Ну, я от хочу для себе зрозуміти, чи ви з'ясовували, так, ну, нас коронавірус, туристів немає. Зараз літо, якому лишилося один місяць. Чи це взагалі з точки зору санітарії зараз доречно ставити ті питні фонтанчики? Я вже мовчу про те, що це 600 тисяч гривень. Ви розумієте, коли я почну трошки з іншого, добре? Коли у Львові не працюють більшість громадських вбиралень, як ви думаєте, а куди ходять ті, ну, туристи, які вже з'явилися у Львові, куди вони ходять в туалет? Питання банальне, куди? Ну, у центрі Львова всі знають куди. Ти піди в кафе і тебе пустять. А, не кожне кафе пусте. Зараз така ситуація. Б, всі забувають, що коронавірус. Я не зобов'язаний пускати тебе, якщо ти не є клієнтом мого кафе. Логічно? Хто його знає, може ти переносник зарази. Ну, називаємо речі своїми іменами. Ви, ну, зробили під'їзди львівські громадськими вбиральнями? І одночасно з тим ви запускаєте питні фонтанчики? Ви що, не знаєте якість води у Львові? Ви не знаєте, що часто вода не подається, відповідно, вода застоюється в ржавих трубах і вже приходить до нас з мікробами? Ви не знаєте, ви як збираєтесь цю воду очищати? Ой, це дуже така потрібна річ. Це кому потрібна річ? Поки ви його будете робити, пройде серпень місяць, ну ти ж не зробиш це за тиждень, ну, пройде серпень місяць, вересні місяці ти це запустиш, ну ясно, що ти це робиш під вибори. В жовтні місяці ти ті фонтанчики відключиш, тому що вже в листопаді можуть вдарити морози. Ну, логічно. Але мене дивує, піпел це хаває. Він, о, ти знаєте, таке потрібно, я там видів, я тут видів, там були колись питні фонтанчики, ще десь, то таке файне, як я ще був піонером, то я так з питних фонтанчиків дуже пив ту воду, розумієте? Це не, ну, ти займаєшся дурницями, чоловіче. Ви розумієте, про кого я говорю, так? Але мене знову ж таки дивує, депутатський корпус мав би це зупинити, так само, як зупинили ситуацію з душовою для велосипедистів за 700 тисяч гривень, так? Золотою. За золотим душем, так, щоб велосипедисти, які працюють в міській раді, прийти за цю міську раду і помитися за 700 тисяч гривень. Це що, найнеобхідніше? Ви весь час говорите про коронавірус, про маски, про відсутність медикаментів, відсутність дезінфекторів, відсутність тестів. І ви одночасно займаєтесь такою відвертою, ну, це популізм, це дурниця, це просто навішання людям локшини на вуха. А мене дивують ті люди, яким це подобається. Мене, ну, просто дивується, люди, яким це подобається, десь Андрій Іванович так сидить з біноклем, думає, що я ще такого не зробив, щоб людей здивувати. От ви зверніть увагу, багато ремонтів, які робляться у Львові, в нас на митні, так, вони трошечки затягуються. Так. Ну, от, робітників ти там не бачиш, трошки попрацювали 2 години, вже нікого нема. А для чого це робиться? А це робиться для того, це тактика садового, це не на перших виборах, щоб якомога ближче до виборів, десь, наприклад, в жовтні, ці всі будови позавершувати, їх можна зробити вже, а куди спішити, знаєте? І почати ходити перерізати стрічки, сказати, дивіться, як мер багато всього повідкривав. Так? Так. Ну, в плані піару це нормально, в плані того, що це потрібно чи не потрібно людям, це ненормально. Але всі мовчать, як ніби так і має бути, так не повинно бути. Ну, знову ж таки, про економію, коронавірус і кошти, так? Ми бачимо все-таки... Чиновники міської ради отримали знов премії. За травень місяць вони отримали в червні величезні премії.
Тобто гроші є, я от хочу зрозуміти, ви досліджували, є гроші у міста чи нема? Звичайно. Бо ми чуємо різні якісь варіанти. На фонтани є, на вісник є, на премії є, на зарплати комунальникам нема. Ну як це так може бути? Ну якщо гроші в міській раді є, величезні кошти, для перебудови сесійного залу, там мова йде не про 5, не про 10 мільйонів гривень, там мова йде просто про божевільні кошти, там... Ну, для чого ти це робиш? Це найнеобхідніше, знову ж таки, ну, якщо ти говориш, що мова йде про економію коштів. Ні. Ну, при тому ви пам'ятаєте ідею, щоб перенести взагалі міську раду. Це вже пізніше буде. Якщо треба буде після попіаритись, ремонту. То так, спочатку зробити там сесійний зал, а потім перенести звідти міську раду. Ну, а для чого ти тоді робив сесійний зал? Ну, логічно. Логічне запитання. То коли виникають інші якісь такі, ну, напівбожевільні ідеї, чи не напівбожевільні ідеї, треба на чомусь піаритись. Є реальні речі, на яких можна піаритись, скажімо, будівництво сміттєпереробного заводу. Так. Тут ти не попіаришся, тому що треба йти до людей, треба зустрічатися з громадами, яких ти перед тих всіх пообманував, де в Грибовичах, де в інших селах. Треба домовлятися за ділянку, треба домовлятися, треба ламати спротив людей, які не хочуть, щоб сміттєпереробний завод там поряд був. Треба проробляти технічну документацію, і ніхто цього не бачить. Розумієте, це така тиха робота, яку треба робити. Це просто треба бути роботягою. І це не добре. Ти на цьому не попіаришся. А от коли ти пустив там 4 чи 6 фонтанчиків по 100 штук за фонтанчик, люди попили води і сказали, це та, оце в місті є, в нас є, а більше ні в кого нема. Це така, на жаль, тактика дій бургомістра, яку не можуть зупинити його супротивники. Мене дивує, чому вони не можуть це зупинити. Це запросто зупиняється. Яким чином? Ну, просто не виділяти гроші на ті речі. Вплоть до того, що ви ходите на сесію, блокувати певні питання і казати, давайте зробимо це, яке є найнеобхідніше, а потім вже після цього, коли буде зроблені ті речі, які для міста конче необхідні, ми можемо вже почати робити фонтанчик. Ну, черговий кредит ніби відбили депутати, які хотіли взяти на зарплату це комунальника. Це один з небагатьох випадків, коли депутати встояли проти напору садового. І вони молодці в тому плані. Тому що садовий, знову ж таки, він почав грати на почуттях людей, він почав, включилася велика сурма, і почали скликати працівників комунальних підприємств, показати на депутатів, дивіться, дивіться, це вони хочуть, щоб ваші діти сиділи голодними. Добре, що депутати вийшли на контакт, і люди, які працюють в комунальних підприємствах, до багатьох почало доходити, що садовий маніпулює. Просто маніпулює. Ну як? Як в тебе на 6 заступників ти можеш дати по... 80-90 тисяч премії, так? А попередні премії були і по 100 тисяч. Так. Я вмію множити. Ну? 5 по 90, 500-600 тисяч. В місяць на кількох чоловік ти дав. То як в тебе нема на комунальникам дати ту саму мінімалку? Нема ти грошей? При тому зарплата у чиновників не маленькі. Є. Не якщо такі в тебе, комунальники. Так, звичайно. Якщо в тебе є, тут ти можеш зекономити на фонтанчиках 600 тисяч. Тут ти можеш зекономити, які вже гроші мали бути закладені. На душові 750 тисяч, вже 1 350 000. І таких депутати вказують таких пунктів, де можна не економити і без всяких кредитів виплатити комунальникам зарплату, вони вказують таких пунктів десятки. Але садовий робить вигляд, що він їх не чує. Він їх прекрасно чує. Хто як не садовий знає всі загашники міського бюджету, де і як, і що сховано. Ну, але йому вигідніше взяти, звичайно, кредит. Ви згадали про сміттєпереробний завод. Я згадаю про те, що знову ж таки історія з львівським сміттям, яке подорожує Україною. От нещодавно суд задовільнив клопотання прокурора про арешт 3 вантажівок зі сміттям, яких без дозвільних документів виявили неподалік Новгород-Волинського. Оце ж проблема для міста в першу чергу. Чому так відбувається? В нас питання сміття якось постійно відкладається на потім. Мені хотілося б нагадати, що трагедія в Грибовичах сталася в травні 2016 року. Скільки років пройшло? Всі вміють рахувати. Всі вміють рахувати. Так. Що за цей час зроблено? А що зроблено? А нічого. Розумієте? Проблема. За 4 роки нічого. Ну якщо теж 3 роки тому назад судовий міг це спихати на Порошенка, що там Порошенко в диверсії, в костюмі диверсанта там черкає запальничкою, щоб загорілися Грибович, то тепер вже рік він нічого не може, ну навіть вигадати не може. Він боїться виступити проти Зеленського і проти Кубані. А що ти виступиш проти Зеленського? Тут я не люблю Зеленського, так, але при чому тут Зеленський? Якщо ти нічого не робиш реально. Ну, це львівська проблема. Це львівська проблема, яку ти вирішити, що не можеш. Ну просто не можеш. Так само, як ти не міг зробити стадіон аеропорт до Євро-2012. Не міг. Кажу, поки не зайшли
партія регіонів своїми будівельними фірмами не почала будувати. Я не люблю партію регіонів, не люблю. Але це вони зробили, а не ти, Андрій Іванович. Це не робили львівські фірми, це робили заїжджі. Ну, чекайте, так само і тут зараз літєпереробний зон. Зимова олімпіада скоро буде у Львові. Зимова олімпіада, ще що буде. Зимова олімпіада – це фонтанчики, але більшого розміру, розумієте? Ті самі фонтанчики – це для того, щоб людям задурити голову. Завтра ми ще щось вигадаємо, там боротьбу з чимось. Ну, давно ми вже ні з чим не боролись, треба з чимось там поборотися. Ви знаєте, що абсолютно нещодавно було затримано і заарештовано, і сиділо в СІЗО все керівництво Львівської муніципальної дружини. За те, що вони з автостоянок отримували кеш за їхню охорону, перебуваючи одночасно на службі в муніципальній дружині. Це хто відповідає за керівництво муніципальної дружини? Садовий Андрій Іванович, бургомістр. Він відповів? Ну, Андрій Іванович одна, він не одна, хай карають. Чекай, чоловіче, це твої кадри. Це ти їх набрав. Якщо почати перераховувати всіх, кого тут взяли з його людей, які під ним працювали на хабарях, повірте, в цьому списку буде добрий десяток людей. А історія з мафами, яким світло вимикають? Ну, це вже історія з мафами. Це Андрій Іванович хоче керувати всім. І він знаходить важелі, як цим керувати. Він звик тримати все на контролі. Він звик, що йому підпорядковуються як депутати, так, чиновники на районах, в разі чого треба сформувати якусь громадську думку, він сформує через 24 канал чи через Західне. Ну, але як же підтримка малого бізнесу під час карантину? Ну, це, ну, а на що, Андрій Іванович, підтримати малий бізнес? Ну, як, це ж бюджетні кошти, надходження в бюджет? Ну, він вважає, що, податки, скажімо, з серйозних, що він з айтішників отримує більше грошей в міський бюджет, ніж він отримує з малого бізнесу. Хоча тут дуже питання дискусійне. Ви бачите, скільки недоотримав Львів зараз в час коронавірусу. А чому це не можна отримувати звідти і звідти одночасно? Коли людина має свій бізнес і є від тебе незалежною, в неї може сформуватися своя думка щодо якихось питань, які діються у Львові. А коли людина від тебе є повністю узалежненою в якихось вирішенні своїх питань, ти керуєш ним, вимагаєш від нього, ну, я тобі зроблю. Ну, але ти зато, ти ж розумієш, хто має бути мером, чи там, яка партія має зайти в міську раду. У нас мало часу, я от хочу ще вас запитати. Ви вже, ну, дуже довго очолюєте газету «Ратуша», ви не боїтеся складних тем? Те, що люди почали вибухати останнім часом. Про що це говорить? Коли таке останній раз було і з чим це асоціюється? Ви розумієте, пробуй це бути 90-ті? Ні, пробуй бути максимально відвертим. Там, якщо ми говоримо про місто і господарку міста, то є великий елемент втомленості від Садового. Багато хто, хто щиро навіть вірив Садовому, починає бачити, що Садовий на цьому піариться, на цьому піариться, на цьому піариться. Виникає питання, а де ти працюєш? Ну, от, ти піаришся, а працюєш ти де? Це як в анекдоті про Чайковського, каже, ви де працюєте? Він каже, я музику пишу. Каже, я розумію, це вільний час, а ти де працюєш? Це саме питання до Садового. Ти коли працюєш? Ти весь час піаришся, працюєш ти коли? Де твоя невтомна праця? От ті самі зелені нагадали Садовому про порушення кримінальної справи, так, по технопарку, що землю продали за малі гроші і нічого місто з того не отримало, і всі знали про те, що ця земля обтяжена судовими процесами. І Садовий притих. Він зрозумів, що не такий він вже політична фігура, і його завжди можна трошки, перепрошую, ним покерувати. Ну, на жаль, час нас вичерпано. Ще могли говорити, не розкрили до кінця. Це був Микола Савелів, головний редактор газети «Ратуша». Сьогодні ми обговорювали те, що відбувається у місті. Багато запитань стоїть перед нами. Давайте їх ставити не тільки собі, а й на порозі ми місцевих виборів. Тож спілкуйтеся із тими, кого будете обирати, і дійсно ставте їм правильні запитання. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Побачимось. Всього доброго. Thank you.